Але це дійсно була справжня військова криза. Ну, не тільки військова, але місменеджмент, аб'юз був. І тому, що ми вийшли з цього піке, зупинилися, це дуже-дуже заслуга цього уряду. Ми не можемо собі дозволити програш ні в якому разі. І самокритику – це не про нас. Ми лише можемо говорити про перемогу. І цей совок потрібно вичищати всіми можливими способами. В нашому суспільстві в розумної людини є можливість вкрастись в бюджету чи щось таке. Тобто треба інші можливості давати. Якщо ми дамо можливості розумним людям ставати мільйонерами чи мільярдерами, то вони просто передавлять цих інших розумних людей з часом, які все, що вміють, вкрадати гроші один в одного. Зараз говоримо про Україну в глобальних рейтингах, в різних світових, де йде мова і про економіку, і про стабільність держави, про мир в державах, і про освіту, науку і так далі. Про все ми поговоримо з автором цієї ідеї проєкту «Україна в глобальних рейтингах» Володимиром Кадигробом. Доброго вечора вам. Дякую, що знайшли час доєднатися. І Тимофієм Міловановим, професором Піттсбурзького університету і співзасновником Vox Ukraine, який писав про економічну частину цих рейтингів. Тобто складав рейтинги, які стосуються економіки. Дякую і вам, що знайшли час. Насправді теми так перетікають, бо Тимофій також був на антикорупційному форумі вчорашньому. Можемо вас запитати тільки кілька слів, як ваші враження, і перейдемо вже безпосередньо до теми розмови. Стосовно форуму антикорупційного. Ну, я вважаю, що це добре. Це добре, що є конкуренція в політиці. Чим більше конкуренції, тим краще людям, і тим гірше тим, хто знаходиться при владі, якісь речі робити, що не задля людей. Тобто, я би казав, якщо ми хочемо дисциплінувати президента та прем'єр-міністра та уряд, то нам не потрібно їх змінювати, нам потрібно створювати їм альтернативу. І вони тоді будуть дивитися на цю альтернативу, і щоб їх не замінили, вони будуть працювати краще. Тобто, в принципі, нічого поганого тут немає. Є єдиний момент такий малесенький, що ми знов бачимо партію однієї людини, і це проблема, в принципі, ну, дуже важко уявити, що якби з'явився новий лідер в Сполучених Штатах Америки, то він заснував свою партію, а не пішов би разом чи до демократів, чи республіканців. Тобто, якщо Обама з'являється, то він йде до демократів, то він не робить обамовську партію. Тобто, це є трохи проблема в Україні, але подивимося. Так, ну, з партіями в Україні завжди є проблема, бо потім люди переходять з партії в партію, створюються нові, і вони кажуть, а я за ту партію вже не відповідаю, бо її вже ж не існує, я тепер нові партії, а те, що та партія там причетна до певних не зовсім правильних речей, ну, це вже таке. Так, ніби є. Це вже просто історія. Це як кіоски з шаурмою кожного ранку відкривати нові на базарі. То вчора там собака була, ми подохли. Ну, то не я. То бачите, я вже, це я тут новий кіоск, це не шаурма, це піца. Це в нас на екранах. Так, переходимо до нашої теми розмови про рейтинги. Але перш ніж так, Україна так ближче до цього завжди трохи краю, так, де гірше. Можемо просто поміняти. Так, ну ні, насправді по-різному, так. Але от такі маємо місця багато, де це економічні ті рейтинги, за які, власне, відповідав Володимир. За які відповідав Тимофій. А до Володимира перше питання щодо взагалі вашої цієї ідеї. Тобто, ви придумали собі, що маєте якось показати Україну в якомусь такому обширному? Чесно говоря, где-то год назад, я вже не пам'ятаю, який це був проект. Но это все появилось от лени, потому что мне нужно было для проекта собрать информацию о том, какое Украина занимает место в разных рейтингах. Когда я начал это искать, у меня заняло кучу времени, то есть не было ни одного ресурса, где можно было это сделать было быстро. У меня такая идея появилась, и потом я начал про нее думать и понял, что это же очень хороший инструмент для того, чтобы следить за, в контексте реформ, в контексте того, в какое время мы живем. Один из инструментов следить за тем, как работает наше государство, насколько оно эффективно, и самое главное, о том, как нас видят в мире. Потому что мы все-таки мы привыкли, знаете, как в футболе. Вот мы прошли на Евро-2016, мы там с Польшей, с Германией, да, и вот в принципе, так не задумываясь, мы себя видим в кругу таких стран. А в принципе, вот как нас видят глазами, не знаю, западных инвесторов, журналистов, они как оценивают? Они смотрят, что про нас пишут в СМИ, институции с репутацией. Так вот, институции с репутацией ставят нас в одно
в один ряд с такими странами, как Колумбия, Сейшелы, Таджикистан. Ничего не хочу сказать плохого про эти страны, но просто мы вот в такой компании. Пока. Так, якщо йдеться про свободу, навіть не про економіку, то те, що писав Євген Глібовицький, то дійсно Україна там десь дорівнює між країнами третього світу і другого, так от балансує, але іноді спускається до країн третього світу, на жаль. Я би хотіла об'яснити для зрителей, що от це, те, що зараз на екран виведено, це основне, це якби база проєкту. Його, ну, от, ті змінення, які будуть, рейтинги по-разному, абсолютно разные методологии. Одни обновляются в разное время. Например, индекс сприйняття корупції, он будет за 2015 год, только в 2016. Это будет постоянно обновляться. И в конце каждого года идея в том, чтобы делать, вот новация этого проекта, в том, чтобы делать аналитику пока по пяти категориям. Это экономика, это общество, это свободы, коррупция и образование, инновации. И вот мы пригласили пять экспертов, в том числе благодарим Тимофея, что он согласился принять участие. И это как бы первая попытка проанализировать, почему мы вот в такой ситуации. На ситуацию конца 2015 года. Возможно, в следующем году мы думаем сделать даже небольшую конференцию, привлечь больше людей, обсудить, почему мы в такой ситуации находимся. И дальше будет интересно прослеживать динамику, потому что если вот вы перейдете до статьи, то там будет инфографика за последние 3 года, и очень интересно все-таки наблюдать. Я просто хочу звернути увагу, так, наприклад, 150-й це світовий показник миру, тобто Україна зараз, ну, падає в цьому показнику, звичайно, через там війну на сході України, на Донбасі, і те, що люди себе не можуть до кінця якби вільно почувати, ну, захищеними, без питання безпеки стоїть дуже-дуже гостро зараз для України, але про свободу преси, мені здається, трохи, ну, якби не зовсім чесно. Теж говорили ми сьогодні з Тарасом Шевченком, який представляє Інститут медіаправа, і він каже, що от я читаю для Таджикистану лекції, де ситуація з свободою преси є набагато гіршою, але тим не менше Таджикистан в цьому рейтингу є вище, тому що в Таджикистані не можна там, наприклад, відкрити організацію і зробити в Ютубі трансляцію, влаштувати це реально заборонено, і не дають ліцензію навіть на якесь таке мовлення, ну, в кабельних мережах і так далі, але там не викрадають журналістів. А ми маємо тут 2014 рік, де в так званих ДНР і ЛНР викрадали журналістів. Були фізичні якісь насилля, були вбивства, і в цей рейтинг воно теж вписується. Тобто дещо не зовсім співпадає, але здебільшого є так. Ну і перейдемо до економіки, до того, що Тимофій, власне, займався цими пунктами. Так? Я так розумію, що все не настільки погано, якщо говорити про рейтинги, які стосуються економіки. Ну, мало би бути набагато гірше, скажімо так. Тобто, зрозуміло, що ми хочемо жити краще. У нас, бачите, індекс процвітання 70-та країна. Ми хочемо бути там в першій, ну, чи там десятці, чи хоч. Але дивіться, країну розікрали ще до Євромайдану. Це просто, ну, тут немає нічого нового, то що контракти виводили гроші, інститути поламали. Тобто вона б, економіка, все рівно лягла б. Бо не було інституційної спроможності держави, не було резиліенс, були системні ризики. Подивіться на фінансову систему, подивіться на держпідприємство. Тобто, розібрали на частини всіх, хто змог. Тобто, воно все, криза, воно. А потім зрозуміло, з Євромайданом, з війною, з анексією Криму, це просто активізувало кризу. Так? Тобто, те, що ми стабілізували економіку України, те, що сьогодні ми виплачуємо пенсії, те, що ми виплачуємо сьогодні зарплати, що є якісь стартапи, що ми якісь резерви накопичуємо, що МВФ нас фінансує, то це такий великий плюс, що, ну, його важко зрозуміти, бо, ну, у нас процвітання, люди мають за щось жити, їм дуже важко сьогодні.
Але це дійсно була справжня військова криза. Ну, не тільки військова, але міс-менеджмент, аб'юз був. І тому, що ми вийшли з цього піке, зупинилися, це дуже-дуже заслуга цього уряду. Я не хочу прикращувати цей уряд, але я хочу їм віддати дані, що вони зупинили падіння української економіки. І вони герої в цьому плані. Ви вибачте, я дуже критичний зазвичай, якщо знають люди, як пишу. Але вони зупинили падіння. А те, що вони зараз мають працювати над тим, щоб відбулося зростання, це вже друге питання. І чи вони над цим працюють, і що саме відбувається, але чи в нас політики дійсно працюють на найкраще кожного громадянина України, це вже друге питання. Тут я не буду діфірамби їм співати, так? Але те, що вони зупинили падіння, так. І тут це досить легко побачити. Ведіння, легкість відкриття бізнесу покращилася, економіка процвітання впало, індивідуальні свободи підросли. Що ще очікувати? Свободи індивідуальні підросли, бізнес відкривати стало легше, економіка впала. Зрозуміло, чому? Так, тут дійсно... Тут немає, сюрпризів немає ніяких. Тут, як дуже мало де, в інших рейтингах є такий трошки-трошки приріст, але якщо говорити про корупцію, про те, як виділили окремим, так, то я собі тут занотувала от Transparency International, це індекс прийняття корупції, що все одно... От Віталій Шабунін, який, власне, про це писав, сказав, що Україна не подолала межу корупційної ганьби та залишилася в клубі тотально корумпованих держав, посівши 142 місце зі 175. Віталій Шабунін завжди теж дуже критично, дуже звичайно, критичний, до цього але ставиться. Він тут нема іншого чого сказати. Ну, ті зміни, які відбуваються зараз, вони, якщо от всі ці інновації з НАБУ, з новими законопроектами, вони зараз втілюються, то ми зможемо їх побачити в рейтингу. Я думаю, що в 2017 через рік, якщо буде якась позитивна динаміка. Тому це ми вже фактично зараз обговорюємо ті рейтинги, які були ще на час правління навіть Януковича, ну, вже, і після вже, нього. Вже після нього. І нової влади. Так само і про бюджет дуже важливо насправді, що сказано, що уряд України в індексі прозорості бюджету у 2015 році отримав лише 46 зі 100 балів. Не, ну, це трохи краще за половину, але вважається, що українська влада, український кабінет міністрів не надає повністю людям інформацію, навіть тим, хто голосує. Ми зараз бачимо, що відбувається з бюджетом, що знову будуть голосувати, як торік, фактично за пусті папірчики. Тобто не зможуть депутати до кінця проаналізувати, а що ж закладено тут, а що з цих витратах, а що ми тут отримаємо. І ніхто про це не знає і не знає, а де ж підуть гроші, можливо, на якісь... Ну, там, приватні компанії, які дотичні до певних чиновників, пов'язані схемами і так далі. Знову будемо мати ту саму картину. Ну, тобто, ви говорите про цей 2017 рік, якщо запрацює. А видно зараз, що, ну, от, вас як експертів, що це підніметься в рейтингах. Я хотів би сказати, по-перше, таке, дивіться, оці зміни, вони тут є, але вони такі marginal, те, що ну там щось, воно трошечки впало, трошечки піднялося. Це не є принципово, що змінить Україну, так? Це стосовно корупції, корупція – це симптом чогось іншого. Того, що економіка не працює і що люди намагаються якось обійти якісь речі і вирішити. Тобто нормальні механізми не працюють. Можна заборонити людям використовувати корупцію, окей. Можна, але ж корупція виникає не тому, що там така зла людина намагається набити собі карман, а тому, що в неї є можливість. В нормальному суспільстві, в розумної людини є можливість заробити, відкрити компанію і стати мільярдером. В нашому суспільстві, в розумної людини є можливість вкрасти з бюджету чи щось таке. Тобто треба інші можливості давати. Якщо ми дамо можливості розумним людям ставати мільйонерами чи мільярдерами, то вони просто передавлять цих інших розумних людей з часом, які все, що вміють, це вкрадати гроші один в одного. Це, а ще тут така малесенька проблема є, що навіть люди, які добрі, вони намагаються вижити політично сьогодні. І виживання політичне в них, знаєте, ну, післязавтра. Що буде післязавтра? Навіть уряд не знає, чи його у відставку відправлять через день, через два, через місяць, через три. Дуже важко робити інвестиції в майбутнє, щось вичищати, якісь стратегічні речі робити, щось ростити. Оце у вас є
написати, ви його хочете садочок виростити. Він 10-20 років займається. Вам потрібно зараз людини поставити нову чисту, і ця людина знає, що вона буде боротися з корупцією чи з поганими людьми, ви її прикриєте, то потрібно знати, що ви зможете тут бути на цьому місці міністра чи замміністра багато років, що ніхто, чи навіть хоч рік, що ніхто за вами не відійде, не поміняє. І такого, ну, тому що всі думають про завтрашній день, а не післязавтрашній, а не через 10 років, бо їм питання вижити. Сьогодні така, ну, політична революція відбувається. Сьогодні от Саакашвілі може завтра бути головним лідером по рейтингам, так? Тобто така ситуація, що сьогодні можна дуже швидко піднятися політично, дуже швидко впасти. І тому люди не думають це післязавтра. В них немає мети післязавтра. Всі невідомо, чи вони виживуть політично до післязавтра. В кожного, навіть в тих, хто дуже себе добре почувають, вони можуть вмерти політично післязавтра. І тому в них немає, тобто в них питання виживання, це як в людей. Коли їм нема що їсти, вони не будуть думати про суди. Вони будуть вимагати щось їсти. Тобто нам якось потрібно стабілізувати політичну систему, налагодити ці партії, щоб не кожного дня була партія нової людини, а щоб були якісь там демократичні, соціал-демократичні, я не знаю, консервативні партії, щоб вони якось стабілізувалися, ідеологічні. І хай вони всередині тих партій вже якось з собою б'ються, а самі партії, як групи, як такі нетворк, сітки, будуть зацікавлені в тому, щоб країна в цілому розвивалася. І тоді ці рейтинги підтягнуться як наслідок. І корупція спаде. Ну, ми бачимо так, що все насправді в світі пов'язано, там, так, індекс демократії, це теж стосується і економіки, безумовно, і, ну, з гендерною рівністю в нас, до речі, ще менш більше, як виявляється, порівняно з іншими країнами, так, міжнародний індекс рабства. А от, наприклад, людський розвиток, інноваційні процеси, те, що говорять про науку і освіту, то навпаки, Україна на дуже там хороші позиції з освітою, як виявляється, і має, якби, потенціал, але в вашій статті от сказано, що Україна – це країна вічного потенціалу, вічно до кінця незреалізованого потенціалу. От є, це якби головна наша проблема. Є навіть такий прислів про нас, про Україну на Заході, що Ukraine will never miss a chance to miss a chance. Так. Ну, він же ж не просто так, ну, з 2004 року він з'явився і так. Ми такий формуємо імідж собі, образ. Так, власне, що в 2004-му у нас вже був цей шанс, ми його втратили, і зараз теж котимося все ж таки до часу втрати цього шансу. Абсолютно всі західні... А що є реалізація цього шансу? Вот есть какой-то критерий? Вот что есть реализация шанса? Вот все говорят, что мы шанс потеряем, но никто не говорит, что есть критерием оценки. Ну, мабуть, європейські цінності, які декларувались там на Євромайдані і так далі. Але що означає європейські цінності? Це не якесь там загальне таке от слово, а жити за правилами, за якими живуть цивілізовані люди, де там права людини є основними, де люди не крадуть одне в одних, бо немає в Україні, мені здається, такого до кінця розуміння, що коли ми там даємо хабарі чи щось крадемо з бюджету, це ми крадемо, ну, не в себе самих, а от в якоїсь ефемерної там держави, яка нібито збоку. Ну, така це в кожному. І от маємо це. Є дуже-дуже такі погані, наприклад, рівень дитячої смертності. Україна теж, на жаль, на дуже, якби, високому рівні. І прогнозований образ, прогнозований длительні життя теж одна із, ну, дуже низька. Там ще хуже, ніж. От у мене є вопрос, якщо можна. От у нас є рабство. Ну, рабство тут, у нас нету великої політичної проблеми побороть рабство. Почему мы хотя бы с рабством не боремся? Уже давайте бороться с тем, с чем можно бороться. То есть вот в чем, вот почему у нас проблемы с рабством? Вот мне сложно понять, как общество. Это уже не проблема политиков, это проблема общества. Вот этот индекс рабства никого не волнует. От воно не зажигає людей. Тут теж враховуються і якби обмеження прав і свобод там на окупованих, зараз тимчасово окупованих територіях. Це, ну, влада вважає, що це зараз. Але мені здається, що там не повністю. Там є питання, чи фермери, наприклад. Ну, я вам скажу, що я бачив рабство в Сполучених Штатах. Я зустрічався з якимись людьми, які на фермерів працюють, вони там сараї собі живуть. І в мене є ще знайомі, які працюють на ФБР, і вони, ну, вони мені не казали. Це друзі казали, що вони працюють на ФБР. І вони в Нью-Джерсі нормально собі зранку шукають цих людей закритих в якихось сараях, в них стріляють, і це таке і щоденне. Якщо таке відбувається в Штатах, можливо, я не знаю, як на Західній Україні, в горах, там десь нема, що людина, яка працює в селі і все тримає в своїх
руках, це єдиний завод чи єдиний там вирубку кулісу, і хтось там щось не так сказав, то вони їх кидають в підвал. Ми пам'ятаємо, дуже багато було таких прикладів, коли люди просто вбивали чи стріляли по своїх, як вони вважали. Маємо приклад одного екс-депутата. Таке є не тільки це на Сході, це просто то багато проблем, їх не вичистиш за рік. Може... Але тут проблема правоохоронної системи, очевидно, так само, яка... Так, але я вам на це... Дивіться, ми кажемо, пенсії немає, але в армію ми підтримали, в нас є волонтерство. Чому ми зробимо волонтерство стосовно підтримки пенсіонерів? Чому ми волонтеримо на армію, але не волонтеримо на пенсіонерів? Так само, коли суспільство сьогодні, уряд чи держава фактично не виконує свої обов'язки, і люди, суспільство бере, не переймає на себе обов'язки, то вони всі обов'язки можуть переймати. Такі самі можемо і з рабством боротися, волонтерством, патрулями якимось, я не знаю, де громадськими організаціями, розслідуванням і так далі, і так далі. Тобто тут немає нічого поганого, доброго. Просто це процеси, які займуть якийсь час, і як чим краще буде суспільство підміняти функції держави, тим швидше державі вона буде змушена реагувати на те, що, бо якщо вони втрачають контроль. Вони втрачають контроль над фінансуванням армії, вони почали її фінансувати та чистити. Так само, якщо вони почнуть втрачати контроль над якоюсь іншою важливою, там, над пенсіями, то вони вичистять ці пенсії. Якщо там буде 10% суспільства будуть волонтерити, щоб давати пенсії, то подивимося, наскільки швидко вони вичистять пенсії. Вичистять. Ну, але, знаєте, ви говорите про те, що суспільство переймає певні функції держави, може, це й добре, але ми бачимо дуже часто, що суспільство переймає оцю от патент держави на насильство, так? Коли ми бачимо, що ті, хто повертається з фронту, або там є ще досі на фронті приїжджає відпустку, і вони бачать, що от справедливість так і не восторжествувала, так, права немає. І от мені здається, що в Україні є зараз діалог між правом і справедливістю. Тобто от право не працює, тоді ми застосовуємо свою справедливість за допомогою, наприклад, кинутої гранати. Тому що право в принципі не працювало. Всегда было право телефонного звонка. Всегда это же проблема с судами, со справедливостью, с правом появилась не вчера, не после Майдана. А Майдан был уже следствием этого беспредела. Один, если вы помните, один из главных требований было честные суды. Мы выходим за честные суды. Никто не хотел этого беспредела. Вот. И это действительно то, что создавалось 25 лет, его уже нельзя за один год исправить. Мы все, Тимофей приехал, он мне на самом деле это и сказал, мы все такие, знаете, забеганные, глаза на выкате, уже уставшие, обессиленные. Тут приходит человек из Штатов, говорит, слушайте, ну вы же как бы расслабьтесь немножко, вы же не можете за год. Нам кажется, все, капец, вот мы сейчас не сняли этого человека, этого коррупционера, с нами точно сейчас все. Вы не можете все битвы выиграть, вы можете выиграть основные битвы. Надо чуть-чуть спокойнее, надо планировать длиннее. И послушайте, Украина пока выиграла основные битвы. Евромайдан, снятие Януковича. Защита суверенитета, избрание легитимного президента, изменение законодательства, стабилизация экономики. Это очень большие битвы, которые каждую можно было проиграть. Внешнеполитическая игра по отношению к России, имидж. Все эти игры были выиграны. Огромное количество мелких битв будут проиграны. Конкретные назначения, коррупционные схемы. Но сегодня есть у нас независимое гражданское общество, у нас медийная ситуация намного улучшилась. То есть ключевые битвы пока были выиграны. Я еще не видел ни одной ключевой проигранной битвы. И это не означает, что мы не сможем их проиграть. А, то... людей с вами не погодить. Я знаю, бо вони хочуть сьогодні, щоб там на Укрзалізниці, чи сьогодні там на Житомирському, що там, кондитерському, чи що. Ну, розумію. Але це до big picture, це такі, це деталі. Це, знаєте, і ви в штормі знаходитеся, ви на вітрильнику йдете, і вам постійно з усіх сторон щось штовхає. Але розумієте, дуже важливо, як люди відносяться до змін, до бажання змін, ключові особи в державі. І зараз всі закидають зі мною, як журналістам говорять, що ну, коли люди спілкуються про реформи, кидають одне в одну склянку з водою, ви знаєте цей випадок, то типу, не можна говорити про те, що ці люди якби свідомі того, що вони щось мають змінити. Вони не мають. Люди не мають бути свідомими. Ніхто не був на Майдані свідомий того, що ми там щось будуємо. Люди відповідали на якісь щось, на зовнішній тиск, на теж на якусь реакцію. Багато людей є добрих, вони будуть реагувати на якийсь сьогоднішній пресинг чи тиск.
Але знаєте, от сьогодні Євген Глібовицький після цього антикорупційного форуму сказав, що от чесність – це new sexy, як він сказав. Прозорість. Тобто, чесність і прозорість, так, і відповідальність. Чи якщо зважити на ці рейтинги, от в Україні про це рідко говорять політики, майже не говорять, що ми дійсно балансуємо між третім і другим світом, насправді. Mm-hmm. Тобто ми не тягнемося в цих всіх рейтингах до Європи. Ми насправді падаємо до рівня країн Африки, якщо ми чесно. Ми от там... Тобто ми знаходимося на рівні країн просто. Африки. Про це не говориться. Тобто хочеться себе трохи краще позиціонувати. Чому? Постсовєтський, тому що ми перші, тому що у нас найбільший надой, тому що у нас найбільші гектари площаді. І наймилозвучніша мова. Звісно, тільки найкрасивої дівчинки, що правда. Но ми привикли к этой парадигме. То есть мы не можем себе позволить програш ні в якому разі. І самокритику це не про нас. Ми лише можемо говорити про перемогу. І цей совок потрібно вичищати всіми можливими способами. І, к сожалению, поки то покоління, яке вот зараз знаходиться у власті, вони, не знаю, на фізичному рівні їм складно, вони признають це як своє собственне, не знаю, лузерство, що як це у нас так. Нам потрібно, якщо ти хочеш щось поміняти, ти спочатку повинен признатися себе самому, а общество повинно признатися, де воно є. Вот ми знаходимося от тут. Це значить, що у нас колосальний потенціал. Колосальний. И это большой плюс. И от этого мы можем уже отталкиваться и... Знаете, это означает рабочая сила дешевая. Соответственно, мы очень конкурентны на внешних рынках. Например. Надо искать иногда вот... Это нельзя так говорить. Это правда. Соответственно, у нас произошла девальвация. Это плохо. Всем стало... Но есть плюсы. Ну, нельзя... То есть никто неуважительно не говорит по поводу вот, про людей жизни. Да? Но факт есть факт. Чисто у нас произошла... Экономически произошла девальвация. Это значит, экспортные индустрии, отрасли имеют преимущество по отношению с тем. То есть надо захватывать новые рынки. Надо давать возможность захватывать новые рынки, воспользовавшись этим моментом девальвации. У нас будет потом револьвация, значит тогда будем с импортом работать и так далее, и так далее. Тобто треба шукати нові можливості, але треба собі чесно побачити, де твоє місце і де твої перспективи, а де твої прохи. І спокійно на це реагувати, як це планує для неї. Мені дуже подобається Тимофія тезис про те, що потрібно створювати, тому що постійна боротьба, вона не створює можливості, це не конструктивно. Треба, звісно, боротися, але ще потрібно говорити про созидання і про якесь длительне планування. Ейнштейн ще говорив, що з темнотою не потрібно боротися, потрібно просто світ включити. Те ж саме з корупцією. Невозможно побороть коррупцию. Это неправда. Бег на месте, да. Но можно создать условия, когда коррупция станет значительной. Смотрите, но потоки, они есть, их будут возглавлять, да? И что такое демократия? Это когда вот потоки, они идут, они могут к людям идти, они могут в бизнес идти, они могут быть там более коррупционно идти или чище, они могут быть там через официальные фирмы проходить. Но демократия, когда люди, которые контролируют потоки, первое, чтобы у них было меньше возможность контролировать, чтобы просто вот они там, государство не сильно влазило в это все, да, там не приватизировать предприятия, чтобы не было вот желания назначить министра, чтобы себе там в карман вывести все и так далее. Да, отдавать. Пусть рынок там себе контролирует, да, пусть борются, лобаются с Соросом, например, с фондами его, да, то есть за то, угу, кто куда выведет. Это первое. А второе, что... Прошу прощения. Что, конечно, если у нас не будет... институционной поддержки для новых поколений людей, которые действительно образованы, то, конечно, будущего нет. То есть надо думать о том, кто будет в следующем правительстве, в следующих компаниях. То есть образование. Но образование не постсоветское, а модернизированное современное образование. В образование сегодня надо вкладывать, преподавать сегодня очень дешево. Нам не надо человеку платить 50 тысяч долларов, чтобы поучиться год на хорошей программе. Сегодня можно в Украине получить за 2000 долларов очень хорошее образование. Этим надо воспользоваться, подготовить тысячи, десятки, если не сотни тысяч людей, которые завтра будут конкурентоспособны на мировом уровне. Они выйдут. Тянут, конечно, страну за собой. Я хочу провести просто пример. Конкретно Тимофей взял отпуск в Америке на полгода и приехал здесь именно этим заниматься. Поэтому вот, слава Богу, что такое происходит. Я вам дуже дякую нашим гостям. Володимир Кадегроб, автор ідеї проекту «Україна в глобальних рейтингах», і Тимофій Мілованов, професор Піцбурзького університету, співзасновник Vox Ukraine.